пятницу вечером фактически стартовала арт-резиденция «Сюрреализм у просторе постмодернизма Славутича 2020 на первом этаже исполкома. Минулого року відбулася перша арт-резиденція на грант Міністерства культури в рамках програми «Малі міста. Великі враження». І це була презентація нового проєкту, маніфестом якого є Юрій Расін, це художник з Криму, який вже декілька років живе у Славутичі і започаткував цей мистецький рух, і до нього долучилися минулого року більше 20 артистів, тобто художників, пейнтерів, як хочете називайте, митців. І це були не тільки реальні, але були віртуальні, ті, які надіслали свої роботи, ми їх роздруковували і презентували у дитячій школі мистецтв і кіноконцертному комплексі. На сьогодні із-за карантину ми не можемо проводити події у просторах, де перебувають діти, такі масові заходи. І ми дещо переформатували. І цього року сюди до Славутича завітали як резиденти минулого року, так і нові. І у нас у програмі буде 9 виставок. У нас будуть пленери, коли ми будемо писати, фотографувати, виїжджати за місто на сільську садибу, дивитися на місто з даху виконкому. Тобто у нас буде дуже насичена програма. Ми сподіваємося, що в наступному на цю резиденцію будуть приїжджати не тільки художники, але й літератори, музиканти, хореографи, театральні діячі, і у Славутичі дуже розшириться асортимент культурних послуг, про які зараз багато кажуть. Ми повинні надавати містянам культурні послуги. Ми не витрачаємо гроші на культуру, ми віддаємо культурними послугами. І таким чином і виходить якийсь кровообіг, поліпшується у суспільстві і у державі, коли ми обмінюємося одне одним з позитивом. Сьогодні ми обмінюємося позитивом у форматі двох виставок. Перша виставка – це кілька картин хорошо знакомого славутчанам Юрія Расіна, у якого ми поінтересувалися, а чим привлекає сюрреалістів Славутича. Все, что связано с историей этого города и Чернобыльской АЭС, и то, что произошел этот ужасный случай, оно все укладывается в сюрреализм. Что такое сюрреализм? Да? Это надреализм, это то, что выше реализма. Сюр, скажем так, есть такое. Да, сюр, над. Да, над. Да, надреализм. Поэтому все, что для нас кажется невидимым, в сюрреализме проявляется. И вот главная задача сюрреализма – это не рассказать и не показать что-то людям, а заставить их познать самого себя. И моя задача не ребус загадать зрителю, а заставить его задуматься. Ведь психологи говорят очень точно. Человек может себя узнать, только находясь непосредственно рядом с картиной. Ведь это невербальное искусство. Я не говорю словами. Если бы я говорил словами, я был бы там, каким-то оратором или артистом. А я образами, я мыслю образами. И эти образы пытаюсь донести до остальных. И я никогда не объясняю суть своих работ по одной только причине. Потому что я хочу, чтобы человек сам придумал эту историю. А может, он придумает лучше, чем я думал. Я прекрасно понимаю, что если человек после созерцания моей картины сказал, что ничего не понял, то тут два виноватых. Либо я, да, потому что я не смог до него донести смысл, я не так выразился, я непонятно выразился для него и так далее. Или же виноват он, потому что он еще не готов это воспринять. Его мозг не в состоянии осмыслить то, что я уже пережил и пытаюсь передать. А еще во время открытия выставки произошло награждение художника Юрия Расина, автора многих достаточно интересных идей, мини-кубком и званием «Амбассадор Славутича». Такой же кубок был вручен и музе Юрия Расина. Безусловно, без точки зрения зрителя невозможно обойтись. И здесь очень интересную мысль высказала славутчанка Людмила. Мне подобається, що вони яскраві, бо останнім часом у житті мені особисто, мабуть, багатьом нам, і це літо, і взагалі цей рік, він був не дуже яскравим.
А взагалі якось ще вони і відповідають часу. І буквально ближче к концу відкриття виставки ми вияснили у Юрія Расіна ще одну історичну подробність і інтересний факт. Родина семантичного сюрреалізму – Донецьк. А Славутич – мировая столиця семантичного сюрреалізму. Ми зараз з Грізою розробили проєкт, який словно має название такое 5С. Славутич – світова столиця семантичного сюрреалізму. Я хочу, щоб ми гордилися цим. І не кожен город може сказати, що він столиця чого-то. А ми, благодаря нашим, так скажем, общим действиям, ведь в прошлом году выиграли конкурс на «Великі враження», в этом году, вы знаете, малая культурная столица Украины, ну, значит, мы идем правильным путем.